Середовище для освітян, які працюють із майбутніми митцями та мисткинями. У Чернігові на базі міської бібліотеки імені Коцюбинського відбулася інтеграційна зустріч викладачів і викладачок музичних та художніх закладів у межах проєкту «Перша платформа». Це майданчик для освітян і освітянок мистецьких шкіл, які мають можливість підвищувати свою кваліфікацію як за контентом, тобто як за горизонтом знань, так і щодо методик. Це було і первинною метою в задумі організаторів з тим, щоб надати можливість освітянам і освітянкам зростати, бачити якісь такі, знаходити орієнтири, куди можна зростати, відкривати для себе цікаві теми в українській історії і культури, і в такий спосіб теж збагачувати свою освітянську роботу з дітьми. Цьогорічна зустріч – продовження дії проєкту «Перша платформа». Як і минулоріч, освітяни продовжують пізнавати більш глибше часи шістдесятників. Тема дисидентського руху другої половини 20-го сторіччя дуже важлива для вчителів мистецьких шкіл, вважають організатори. Цього разу ми говоримо про 20-те сторіччя. Ми обрали такий вже твір планетарного масштабу, як «Тіні забути предків», так, який був написаний в Чернігові Михайлом Коцюбинським, і планетарним він став завдяки Сергію Параджанову із фільмові з одноіменною назвою. І будемо це дивитися на контекст, на історію, на взаємозв'язки і також в такий спосіб з'ясовувати, як ми можемо цю спадщину перекладати на мову дітей і їм доносити ось те важливе, що є в нашій українській культурі і що формує ідентичність. Перед зустрічю в бібліотеці освітяни встигли побувати на екскурсії в музеї садибі Михайла Коцюбинського, де дізнавалися про нові таємниці та факти життя і творчості письменника. Сьогодні ми дізналися таку цікаву деталь, що саме Михайло Жук був ілюстратором оформлення книжки, саме титульної сторіночки, обгортки книги «Тіні забутих предків». І для нас це дуже цікаво кожного разу дізнаватися завдяки першій платформі такі деталі, тому що, по-перше, це інформація, яка в науковому обігі відкривається, точніше, обігу відкривається для спільноти, для мистецької спільноти, для мистецьких шкіл. І викладачі, і працівники, зокрема, Чернігівської художньої школи, дізнаються це безпосередньо, тому що ми тут живемо, ми живемо в Чернігові, і для нас постать Михайла Коцюбинського дуже значуща. Тому ми всіляко відкриті до знань і дуже вдячні організаторам за запрошення.